Добрий вечір, 17 година, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. На площі біля входу в обласну раду встановили ялинку, прикрашену порожніми пляшками від ліків. Так обласний центр сьогодні доєднався до всеукраїнської акції «Чорна ялинка» на підтримку ВІЛ-позитивних жителів області. Підтримати акцію в Хмельницькому вийшло 16 учасників. Про це розповідає виконавча директорка обласного відділення мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. За її словами, учасники зареєстрували лист-звернення до голови обласної державної адміністрації, аби не допустити дефіциту препаратів, необхідних для підтримуючої терапії ВІЛ-позитивних людей. Більше розповість Андрій Гуменний. У Хмельницькій області 1604 особи отримують терапію для ВІЛ-інфікованих, розповідає виконавча директорка Хмельницького обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Мережа людей, які живуть з ВІЛ» Оксана Драж. Всі святкують День Святого Миколая, нам не до свят, тому що вже з березня-квітня 2020 року ВІЛ-позитивні пацієнти можуть залишитись без життєво необхідних лікування, антиретровірусної терапії. Ситуація склалася таким чином, що Міністерство охорони здоров'я у повному обсязі і вчасно не закупила життєво необхідні препарати для лікування ВІЛ-позитивних осіб. Нестача препаратів небезпечна не тільки для інфікованих, каже соціальний працівник Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, Олена Пилип'юк. Якщо в нас МОЗ не закупить лікування, а лікування для цих людей є пожиттєвим і необхідним, і переривання для них, це кожен день потрібно пити ліки. Якщо цих ліків немає, йде резистентність до лікування. Це буде поширення епідемії, жінки будуть народжувати ВІЛ-позитивних дітей. А ми знаємо, що при АРТ-лікуванні 99,9% ВІЛ-позитивна жінка може народити здорову дитину. Учасник акції Володимир прийшов, бо сам потребує терапії. Я долучився до цієї акції, тому що я, по-перше, в мене теж статус є. От, і я хочу сказати, якщо люди перестануть приймати ці ліки, тоді це буде небезпечно не тільки для цих людей, які приймають, а і для суспільства. За словами Оксани Драч, лист до голови обласної державної адміністрації нині зареєстрували у канцелярії адміністрації. Завтра його мають розглянути у відомстві. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. 57 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, які навчаються та живуть в Вовковинецькій гімназії Дерижнянського району, отримали сьогодні подарунки від благодійників. І не один, а кілька, каже директорка гімназії Валентина Бовзюк. За її словами, шефство над учнями гімназії взяли 5 організацій, в їх числі – Хмельницький клуб власників автівок вітчизняного виробника. Шістнадцятеро хмельницьких власників легковиків вітчизняного автопрому привезли вихованцям Вовковинецької гімназії причіп подарунків. Дзвонилися з директоркою, вона нам дала список. Ну, такі медикаменти, канцелярія, понятне діло, що солодощі, іграшки, речі, теплі речі зимові, продукти, харчування. Два тижні тому автолюбителі в інтернеті закликали хмельничан приносити для учнів Вовковинецької гімназії гроші чи подарунки. Ігор Римар каже, відгукнулося значно більше людей, ніж вони очікували. Найбільша сума була від одного з наших, тих, хто зараз в автоклубі, 3,5 тисячі гривень. Тобто людина також каже, я не шкодую це для дітей, я вважаю, що це на добру справу. Свято повинно бути в кожного, щоб діти розуміли, що вони не одні. Учень гімназії Сашко каже, отримав сьогодні цукерки, мандарини та ще кілька подарунків. Хлопець перебуває в гімназії з 7 років, зараз йому 12. Хотів, щоб побажали мені, моїй мамі і папі щастя і добра. Директорка гімназії Валентина Бовзюк розповідає, діти за місяць до свята почали писати листи Миколаю. Діти просять те, чого в своїх сім'ях вони, звичайно, мати не могли. Хто хоче колонку, хто хоче годинника. Є такі навіть, що просять цікаву художню книжку. 13-річна учениця гімназії Світлана каже, отримала сьогодні все, про що просила Миколая. Фломастери, ручки, зошити, альбом і плойку для гафре. Не дивлячись на те, що є дітки, яким по 14, по 15 років, але вони щиро вірять, що Миколай є. І він обов'язково здійснить їхні бажання. Зі слів директорки, з хмельницькими автомобілістами в учнів за 6 років шефства склалися особливі стосунки. Вони щасливі не лише від їхніх подарунків, а вони завжди очікують того спілкування. Тому що вони, коли приїжджають, то там і обійми, і кожен знаходить десь в комусь свого друга, і навіть старшого брата, і їм завжди разом цікаво.
Автомобілісти кажуть, опікуватимуться учнями закладу і надалі. Це не перша і не остання наша ще поїздка буде. Ми так сподіваємось, що ми будемо продовжувати. Це вже як традиція. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькій області зареєстровано майже 3 тисячі дітей, які знаходяться в групі ризику захворюваності на туберкульоз. Про це розповідає завідуюча дитячим відділенням Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру, головний фтизіопедіатр області Світлана Гейвещук. В нас в області на початок цього року було зареєстровано біля 1100 дітей, які знаходились в контакті. Це основна така група ризику – це контакти. 1100 таких дітей в нас зареєстровано. Крім того, біля 1800 дітей – це діти, в яких вперше позитивна проба. Це віраж туберкулінової проби. І саме ці діти повинні бути обстежені, тому що саме перша зустріч з туберкульозною інфекцією може вилитись в локальний туберкульоз. І всі вони повинні були бути обстежені у фтизіатра, і всі вони повинні були отримати хіміопрофілактичне лікування. Але як ми бачимо після того, як діти хворіють, які діти хворіють, то в багатьох випадках це було упущено і не зроблено. Раніше більшість цих дітей проходили курс хіміотерапії в спеціалізованих дитячих санаторіях. Але вже з наступного року кошти на утримання подібних закладів не виділено в жодному бюджеті – ні державному, ні місцевих. Про долю хмельницьких санаторіїв та дітей, які там отримували допомогу, дивіться в наших випусках новин о 19 та о 20.30. Музичний хаб створює на півночі Хмельниччини рок-музикант зі Славути Віктор Закурдаєв. Чоловік гуртує навколо себе творчих людей, аби разом втілювати в життя музичні проєкти, влаштовувати в північній зоні Хмельниччини музичні фестивалі, працювати зі світлом та відео, записувати фонограми молодих композиторів і виконавців та просто цікаво проводити час. Не робити цього – це теж неправильно. Просто треба враховувати те, що ці люди є, вони в більшості своєї, в своїх так називаємих тусовках, тобто спільнотах, які в субкультурах, так? І щоб їх витягнути з їхнього середовища, об'єднати і саме створити для них комфортні умови для розвитку. От. Гітарист створив громадську організацію «Кластер творчих ініціатив» та згодом «Центр культурно-мистецьких ініціатив». Для музичного хабу знайшли приміщення в колишньому заводському будинку культури. Тепер споруда належить громаді Славути, і волонтери, яких зацікавила ідея творчої індустрії, роблять майбутній майстерний ремонт. За гроші з міського бюджету провели опалення, поміняли електропроводку. В підвалі планують влаштувати інженерно-механічні майстерні. Місцевий майстер Олександр Дуда ремонтуватиме, настроюватиме та виготовлятиме електрогітари. У великій залі на першому поверсі, каже Віктор Закордаєв, буде музично-візуальна лабораторія. Нам завжди бракувало місця, де ми можемо, як то кажуть, тусуватися, незалежно від, ну, що Палац культури – це більш така помпезна, скажімо так, офіційна будівля, де відбуваються основні такі. А от саме такого муравейника, де би молодь себе почувала, ну, вільно, не зажато, щоб там не було, там, я начальник, туди не стань, туди не йди, це не можна брати, там. Тобто, все це робиться для того, щоб тут просто створити от такі середовище, таке, як вдома. Наостанок нашого випуску нагадую, що інформаційний підсумок четверга, 19 грудня, ми підбиватимемо о 19 годині. Тож, до зустрічі!